Україні. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі «Чернівці». В студії для вас працює Олена Крячко. І поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Перші підсумки перемовин у Туреччині. Пакунки допомоги для переселенців. Волонтери-поліцейські, як та кому допомагають правоохоронці. 34-й день. Україна продовжує оборонятися від російських загарбників. Нині українські військові не лише тримають оборону, а й на деяких напрямках ідуть у контрнаступ. Збройним силам України вже вдалося звільнити місто Ірпінь на Київщині та місто Тростянець в Сумській області. Втім, в облозі лишається біль усього світу – Маріуполь. У Стамбулі розпочалися перемовини України та Росії. Перед делегаціями виступив президент Туреччини Реджеп Ердоган, який зазначив, що продовження конфлікту нікому не принесе користі. Протягом декількох днів сторони мають обговорити можливість міжнародних гарантій безпеки для України, припинення вогню та вирішення гуманітарних питань на території України. Ми хочемо, щоб це був працюючий міжнародний механізм конкретних гарантій безпеки для України, де країни-гаранти будуть за аналогом 5 статті НАТО фактично, але навіть жорсткіше є механізм активації, бо в НАТО немає обмеження, скільки вони можуть робити консультації. Що це, якщо щось сталося, то потім консультації можуть тривати і рік. Ми кажемо, на протязі 3 днів. Мають відбутися консультації, і навіть якщо це війна, це може бути агресія, акт агресії, це може бути військова операція, це може бути замаскована. Ми з вами вже розуміємо, що гібридна війна може бути замаскована під будь-який формат. Тобто, щоб не трапилось, на протязі 3 днів консультації, після того країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у виді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом, всього того, чого нам зараз так конче необхідно, і ми це не можемо отримати. Вночі напередодні перемовин повітряна тривога була оголошена по всій території України. Більше того, за півгодини до початку чергового раунду перемовин у Миколаєві росіяни обстріляли будівлю облдержадміністрації. А в Дніпропетровській області ворог вдарив ракетами поблизу міста Нікополь. Також ракета поцілила у віадук в місті Павлоград. Оборонні бої тривають й біля Чернігова. Доброго ранку, Чернігівщина. Чорнобаївки на Чернігівщині ростуть, як гриби після дощу. Ворог дійсно тупий, і наші збройні сили знищують дуже багато сил противника. Сьогодні дуже багато роботи, тому поговоримо пізніше. Вірю в Бога і в Збройні сили України. Росіяни продовжують терор населення у тимчасово зайнятих населених пунктах Київської, Запорізької, Херсонської та Харківської областей. Українська влада прикладає максимум зусиль для евакуації людей з гарячих точок. Зокрема, вчора вдалося вивезти з Бердянська 880 маріупольців. Попри відсутність погодження з боку окупантів гуманітарного коридору, ми вирішували питання їх проїзду в оперативному режимі. Дякую. Велике дякую нашим водіям і співробітникам ДСНС за сміливість. Тим часом у Харкові комунальні служби, а також місцеві мешканці вже розпочали прибирати наслідки ракетних обстрілів та приводити місто до ладу. Про звільнення заявив мер міста Ірпінь. Зараз проходить зачистка. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, подякувати територіальній обороні, подякувати Національної поліції та спецпідрозділам поліції, головному розвідуправлінню хочу подякувати. Хлопці, коли ми разом, ми сила. Друзі, і ще звертаюсь до наших мешканців. В Ірпінь повертатися поки що не можна. Це поки небезпечно. Ми закріпляємося на наших рубежах, на нових, і далі будемо йти і звільняти Бучу, Гостомель, Ворзель. Ми розуміємо, що на наше місто будуть ще напади, і ми будемо мужньо його боронити. Ірпінь – це Україна. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в свою чергу закликав всі держави криміналізувати використання символу Z, який означає російські військові злочини в Україні. Це наразі вже зробили в Німеччині, Литві і Латвії. Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Автор лозунгу «Руський воєнний корабль», а далі ви самі знаєте продовження, Роман Грибов повернувся додому та отримав нагороду за заслуги перед Черкащиною. Саме його фраза стала народним девізом у боротьбі з окупантами. Я думаю, що дійсно Україна має знати своїх героїв і Черкащина має знати своїх героїв. Ми ще раз переконалися, що у нас справжні козаки і справжні захисники нашої вітчизни. Все, що Роман розповів, це дійсно стосується України, стосується стійкості духу наших бійців, які не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на тортури, які він переніс, ні на відношення, ні на моральний тиск, що саме головне, він абсолютно здраво витримав, і він буде прикладом уже для наших українців і для Черкащини. Нагадаємо, військові, які протистояли ворогам на острові Зміїни ще на початку повномасштабного вторгнення, коротко і по суті вказали російським загарбникам правильний напрямок. Після того, як російські війська атакували острів Зміїни, з'явилося повідомлення про загибель наших прикордонників. Однак згодом стало відомо, що частина з них опинилися в полоні окупантів. Повернути захисників додому вдалося під час обміну полоненими 24 березня. А тепер нагороди знаходять своїх героїв. Дуже радий, чесна відзнака за заслуги перед Черкащиною. І сподіваюся, щоб вас душу гріло те, що це черкаська нагорода. І що ми вас завжди раді бачити, вітати, що ви сама дорога людина у нас. І кажуть, як і ті захисники, які захищають батьківщину. Тому я задоволений вручаю. Це посвідчення, будь ласка, будемо подивитись. І бажаю, щоб ми ще з вами перемотили ворогів, як кажуть, не одну сотню, не одну тисячу. Переходити в укриття чи продовжувати робити свої буденні справи? Вже більше місяця перед таким вибором стоїть кожен українець, коли чує сирену. І якщо в гарячих точках взриви підштовхують людей реагувати на повітряну тривогу відповідним чином, то у Чернівцях далеко не всі реагують на повідомлення про небезпеку. Подробиці – далі. Пані Люба розповідає, реагувала на сирени лише перші декілька разів, а вже згодом перестала. Зізнається, для цього є декілька причин. Коли спрацьовує повітряна тривога, я знаю, що працюють наші ППО, я знаю, що все добре. Напевно, я забагато начиталася аналітика, але, в принципі, розумію, що в нас досить безпечна область, досить безпечне місто. Я керуюсь дуже такою сумнівною думкою, коли собі думаю, що який відсоток того, що щось впаде саме на мій будинок на проспекті. Зараз вже ми, напевно, занадто безпечні, можливо, навіть трохи безвідповідальні, але ми просто повертаємось на інший бік і продовжуємо спати. Або ж сідаємо, просто говоримо, чекаємо, поки закінчиться тривога. Втім, дівчина розуміє, так поводитися неправильно. Над своєю поведінкою задумалася після того, як у Львові було декілька ракетних ударів. Був стресовий момент в мене на днях, коли у Львів прилетіло по танковому заводу, коли полетіло по нафтобазі. Моя сестра живе поряд з заводом, і просто мені прийшло найстрашніше повідомлення, яке могло прийти, бо нас вдарили. В під'їзді повибивали вікна. Навіть так? Та, вони тікали в підвал, будинок затрусило 3 рази, так конкретно. Чекати реальної загрози або перестрахуватися і вчасно відреагувати – вибір кожного. Як все ж таки реагує місто на повідомлення про повітряну тривогу, ми вирішили подивитися на власні очі. В укриття ми йдемо гуляти. Раніше я була в області, не була в місті. Це перша сирена, яку я зустрічаю взагалі в місті. І трошки незвично, і не по собі, але вірю, що Бог керує всім. По-різному реагують люди. Багато хто каже, щоб залишатися працювати, багато хто в укриття хоче ховатися. Ну і я за те, щоб все ж таки ховатися, тому що раз на раз не попадає. Буває, що нічого не стається, але все ж таки треба себе якось перезастраховувати. Було дуже страшно зараз, трошки не так, але все рівно під час кожної тривоги ми йдемо в безпечне місце. Я завжди встаю і йду в коридор, там, де 2 стінки. Такий общий коридор. Ми ж ховаємося в підвалі разом з сім'єю, тому що вважаємо, що так, це в будь-якому випадку небезпека для нас, тому варто оберігатися цього. І сирена в будь-якому випадку – це якийсь виклик про те, що це небезпека. Раніше трішки боялася. Зараз вже більш-менш спокійно відношусь до них. Вже не так страшно.
Чернівецькій міській раді, в свою чергу, закликають не нехтувати повідомленнями, адже за кожною тривогою стоїть реальна загроза. Аби люди могли вчасно дізнатися про небезпеку, протягом місяця у місті продовжують покращувати системи оповіщення. Лише за останній тиждень сирени додали в селах Чорнівка та Коровія, а також в Садгорі, на перетині Кармелюка та Жасмінної, бульварі Героїв Крут та вулиці Комарова. Втім, вже встигли зафіксувати і випадок вандалізму. Насправді це не то, що історія. Таких людей треба ловити. По-перше, поліція має чітко знаходити таких людей, тому що це можна вважати за диверсію. Тому що це один з таких районів, де була спеціально поставлена сирена для того, щоб вона оповіщала мешканців про повітряну тривогу. Коли нам повідомили, що не було звуку під час повітряної тривоги, бригада туди виїхала і побачила, що воно було обірвано, навіть обрізано на висоті там руки. Тобто спеціально було видно, що воно було пошкоджено умисно. Тобто, відповідно, це можна навіть рахувати, що це як диверсія якась. Між тим, бувають і такі випадки, що людина чує повідомлення в одному районі міста, а її родич в іншому не чує. Тож, якщо у вас є сумніви, чи справді звучить сирена, радимо звернутися до офіційних джерел. Також ви можете увімкнути наш канал. Якщо місту загрожує небезпека, ви побачите таке повідомлення. Реагуйте на повітряну тривогу вчасно і в жодному випадку не нехтуйте власною безпекою. Олена Крячко, Людмила Саргош, Діана Чігак, чернівецький репортер. Телеканал «Чернівці». У Чернівцях тимчасово буде відключене опалення. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що за прогнозом найближчі дні будуть теплими. Тож, згідно з розпорядженням міського голови Романа Клічука, тимчасово буде призупинено постачання тепла. У міській раді наголосили, що мова йде не про закінчення опалювального сезону, а про його тимчасове призупинення на 4 дні. Подачу теплоносія відновлять 1 квітня. Чернівці стали одним з тих міст, в яке щодня приїжджають тони гуманітарної допомоги. Її відправляють в області, які знаходяться в зоні бойових дій, а також розподіляють між тимчасовими переселенцями, які є в місті. І якщо в перші дні війни координація цих дій була не налагоджена, то вже зараз співпраця між волонтерами і гуманітарними штабами значно покращилася. Одним з таких є чернівецький волонтерський штаб «Help Ukraine Romania». Хто долучився до благодійної організації та як організували роботу штабу – дивіться далі. Об'єдналися заради спільної мети. У Чернівцях місцеві бізнесмени, депутати різних рівнів та небайдужі чернівчани створили волонтерський штаб «Help Ukraine Romania». Свою роботу головним чином координують з офіційними запитами, які надходять до Чернівецької міської ради. Міста, які потребують допомоги, так само скидують нам заявки на штаб. Кому що необхідно, ми перевіряємо відповідно. Це або територіальні оборони, чи батальйони, чи це міські ради, чи це фонди, які допомагають людям, які знають, що відбувається саме в їхніх, на їхніх територіях. Волонтери кажуть, фокусуються на офіційних запитах, які надходять напряму від міст і селищ України. Адже спочатку стикнулися з проблемою, що гуманітарка надходить одна, а в гарячих точках необхідні зовсім інші речі. Ми ведемо повністю звітність. Ми ведемо документальний, підшиваємо всі документи, всі звернення, ми працюємо через мерії. І вантажі, які вже приїжджають, ми отримуємо фотозвіти, акти прийомки передачі. На початках була складність, були такі моменти, що фури десь не доїжджали. Зараз вже, в принципі, слава Богу, на все чітко працює. Вантажі, які надходять з Європи, розвантажують на одному зі складів у Сіреці, після чого вони прибувають до Чернівців. Роботу тут організували від А до Я. У нас чітко розподілені обов'язки. Є люди, логісти, які замовляють необхідну допомогу. Є логісти, які привозять цю допомогу в певні точки, куди потрібно. Є люди, які логістично з кордону доставляють Чернівці, і відповідно логістичний штаб, який доставляє з Чернівців в ті міста,
які потребують допомоги. З логістикою штабу допомагає чернівецька компанія, яка ще в мирний час займалася цим професійно. Ми в загальному, виходить, те, що вже сформовано, те, що вже під контролем, те, що поставлено на учет, то, що ми бачимо вже, ми передаємо, наша задача передати далі по цепочці. Цепочки ці фіксуються, одні працюють з закордонними партнерами, з людьми, які надсилають цю допомогу. Ми працюємо сумісно із областю, із містом, тільки під управлінням, під контролем міста. Це саме формуються документи, куди йде, хто йде, яка кількість йде, виходить, куди, щоб там на місці так само має контролюватися, виписуються документи. І це все тоді йде. Мої люди з перших днів включилися як волонтери, тому що ми зараз повинні думати про одне – це перемога. Волонтери з перших днів ведуть електронний облік товарів, які щоденно прибувають з десятків країн світу, а також авто, відправників та отримувачів. На складі серед іншого отримують продукти харчування, медикаменти та речі першої необхідності. Ми його перерозподіляємо, виходить, щоб воно йшло по групам. Ліки окремо, ліками приходять лікарі, і вони займаються. Це ті люди, які мають професійно розуміти, куди, кому, в першу чергу, ті ліки потрібно. Не можна їх просто скопом кудись висилати. Кожен повинен займатися своїм. По продуктам так само є люди, вони знають, куди в першу чергу дивляться, виясняють. І так само ці ж продукти направляють туди, куди в першу чергу потрібно іменно допомога. Не просто роздавати її, вона має йти конкретно в якісь на передову, в першу чергу. Тут у нас так само забезпечення, там, де є, іменно в першу чергу потреба. Частина гуманітарної допомоги залишається в місті Чернівці задля забезпечення тимчасових переселенців, які стали на облік саме в нашому місті і потребують необхідного забезпечення. Волонтери викладаються на максимум, аби допомогу отримали всі потребуючі. Олена Крячко, Андрій Хлівний, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І в продовження теми – цукор, олія, крупи і смаколики. Пакунки допомоги відтепер у Чернівцях отримують зареєстровані переселенці. Міська влада продовжує допомагати людям, які знайшли прихисток у місті. Мерія виділила кошти і організувала склад сортування пакетів допомоги. Наші кореспонденти побували на місці та разом з волонтерами зібрали один такий пакунок. Переселенка Анастасія приїхала зі столиці. Як тільки дівчина дізналась від знайомих про те, що можна допомагати працею, одразу прийшла та взялась за роботу. Я вимушено приїхала в Чернівці, тому що, на жаль, мій дім почали бомбити, і я тут. Ми прийшли сюди допомагати, тому що знали, що людям потрібна допомога. Робота нелегка, потрібно фасувати пакети для тих людей, які переїхали сюди. Це, в принципі, не важко, проте, як бачите, сьогодні от зірвала голос. Вчора там трошечки скрутило спину, але, якщо чесно, коли ти розумієш, для чого ти працюєш та заради кого, то ти розумієш, що ці жертви – це мала, як то кажуть, крапля в морі. Пакунки допомоги сортують в одній із шкіл міста. 23 березня Чернівецька міська рада виділила 2 мільйони гривень на допомогу переселенцям. Такі пакети можуть отримати тимчасово переміщені особи, які раніше зареєструвались у центрі прийому біженців та мають відповідну довідку. Ми формуємо свою чергу гігієнічні набори і продуктові. Перелік, я думаю, що згодом можна буде ознайомитися, і гігієнічні, і продуктові. Це все ж таки, щоб підтримати тих переселенців, які проживають на території Чернівецької міської територіальної громади. У пакунок особистої гігієни входять базові речі. Такі серветки, шампунь, туалетний папір, санітайзер, зубна щіточка, мило. Частково ми замінюємо шампунь або гель, якщо є і то наявне, але поки що бачимо тут тільки шампунь. Відповідно до тих процедур і дотриманої, знову ж таки, ціни, яка входила, щоб якомога більшу кількість людей забезпечити. За кошти міської ради закуповують все, що має входити в пакунки, зазначили у департаменті соціальної політики. Окрім цього, речі, які надходять від волонтерів, також кладуть у пакет. Ми закупили всі продукти, це і вермишель, і рис, і повністю перелік тих продуктів, які ми хотіли. Сума виходить орієнтовно 250 гривень один пакунок, це продуктовий, і 100 гривень – це засоби гігієни. Але ми ще додатково додаємо до цих пакунків і з гуманітарної допомоги те, що ми маємо. Сок, водичку, якщо гігієна, туалетний папір, вологі серветки, сухі серветки, антисептик – все те, що в нас є в наявності, для того, щоб зробити більш такий потужніший гуманітарний пакет.
Таких гуманітарних пакетів для переселенців кожен волонтер може скласти понад 100 на день. Буває й більше, розповіла Анастасія та показала, що кладуть в пакунок. Для початку ми беремо печиво, кладемо в пакет. Далі беремо 1 кілограм цукру, 1 кілограм манку та рису, чай з белістю чи коронавірусом, 1 сік, 2 упаковки пластиків, 1 водичка, 1 макарони та 1 гриня. Це все міцно зав'язуємо. Ось такий набір продуктів харчування отримає кожна сім'я переселенців. Продуктовий пакет йде на місяць на одну сім'ю до 3 осіб. Якщо більше 3 осіб, то 2 гуманітарних таких пакета. Це поки що. Будемо бачити по необхідності. Крім того, ми будемо видавати і гуманітарні пакети, які ми отримуємо за кордону. Людмила Саргош, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кожен на своєму фронті. Поліцейські не тільки стежать за порядком в місті, а й допомагають розвозити гуманітарку. Таку допомогу збирають благодійні організації та волонтери. У свою чергу правоохоронці запропонували свою підтримку. Кому надають допомогу та яким чином – дізнавались наші журналісти. Пан Віктор має 2 дітей – 2-річну дівчинку та 7-річного хлопчика. Чоловік поділився своєю історією. Був травмований, у мене грижа міжпозвоночна. Зараз інвалідності немає, не продлив своєчасно, але зараз думаю це зробити. Зараз такий час, трошки тяжко. Жінка разом з сім'єю приїхала з Києва 3 тижні тому. Пані Лариса розповіла, коли почали стріляти, було дуже страшно. Там цей аеродром був, там були дуже багато цих вибухів. І діти сказали, щоб ми поїхали. Діти поїхали в Івано-Франківську область, а ми поїхали сюди. У Чернівцях пані Лариса не вперше. Цього разу їх прийняли по-особливому та безкоштовно прихистили, розповіла жінка. Дуже гарне місце. Ми з чоловіком, у нас було юбілей подружнього життя, ми приїжджали сюди. І нам так сподобалось це місто, так сподобалось. Дуже вдячні пані Руслані, яка нас прихистила і обігріла. Переселенцям та чернівчанам допомагають благодійна організація «Нова сім'я» разом з резиденцією молоді та містом добра. Поліцейські також долучилися. Ми разом з нашими партнерами, це благодійники, різні організації, насамперед хотіли подякувати їм, адже за їхньою допомогою ми приносимо добро для тих сімей, для сімей переселенців, для сімей, які в складних життєвих обставинах. Це продукти харчування, це одяг, це засоби гігієни. Цікавились у людей, як часто та що саме приносять правоохоронці. Приносять для діток, приносять памперси. Солодощі, гігієну, їжу. Ця жінка не захотіла показувати своє обличчя. Втім, погодилась розповісти, як саме допомагають її дітям, 2 дівчаткам. Також вона щиро дякувала за все, що приносять. Нам приносили одяг дуже часто, нам приносили канцтовари, продукти харчування і засоби гігієни. Дуже вдячні, нам дуже це потрібно. Дітки раді завжди, і вони завжди шукають. І іграшки приносили постійно. Можна? Так, звичайно. Звичайно, треба. Спочатку благодійники складають списки, після чого правоохоронці розвозять продукти харчування та засоби гігієни відповідно до потреб людей. Окрім того, що приїжджають з допомогою до сімей, також відвідують дитячі будинки та школи, звідки надходять запити щодо потреб. Начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Ігор Пастух скромно каже, це найменше, чим можуть допомогти. Я не вважаю, що ми робимо щось таке грандіозне. Ми робимо те, що потрібно людям на сьогоднішній день. Адже ми розуміємо, що люди, які потрапили в такі життєві обставини, це вимушені люди, які покинули домівки, адже там неспокійно, їм потрібно допомагати. Адже знаю досить багато знайомих, які приїхали до нас в Чернівці, в одних там штанах, не мають ні одягу, нічого. І якщо ми не будемо гуртуватися і ми не будемо допомагати їм, то
це буде досить важко для них. А наша задача, наш обов'язок – допомогти їм і надати їм прихисток, надати їм першу допомогу, поселити, нахарчувати, адже ми розуміємо, що ми єдині, ми українці, і ми повинні допомагати українцям. Людмила Сарош, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це всі події. Департамент новин телеканалу «Чернівці» працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому Телеграмі. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!